І ці магнітики, які ми зробимо, ми передаємо бійцям. Я не знаю, це допомагає, може, якось не. Ще ми проводимо різні майстер-класи в різних спецшколах, в школах-інтернатах. А зараз ми виготовлюємо магнітики, які плануємо передати у Францію на чемпіонат світу з футболу. Це екопродукція. Ідея нашої акції полягає у тому, щоб передати виготовлену нами сувенірну продукцію у вигляді державного прапора у Францію на Євро-2016. Ця продукція має бути роздана в подарунок усім вболівальникам, які підтримують нашу державу і які, звичайно, вболівають за нашу країну, Україну.